Грип, ковід, а також його мутації. Хмельниччина знаходиться за 8% до перетину порогу захворюваності. За даними Центру контролю профілактики хвороб, на ГРВІ найбільше хворіють люди вікової категорії 30+. Ковід шкосить людей старшого віку. Окрім того, на лікарняних ліжках зараз перебуває 12 дітей із діагнозом коронавірус. Значно збільшилося захворювання на ковід за 315 до 320 випадків. На жаль, кожен тиждень помирають хворі ковідні. Маємо 3-4 смерті в тижні. За прошлий тиждень теж 3 чоловіки померло. Ці люди біля 60 років одна особа, і в основному люди старше 65 років. Ба більше, в Україні вже зафіксували біля 10 випадків інфікування новим штамом коронавірусу – Жені. Тож у центрі закликають вакцинуватися. Він є в 7 областях України. Нас немає, але ми матеріал в Київ сьогодні відправили. Найближчим днем будемо знати, чи він у нас є. Ну, якщо він є в Україні, значить він дуже швидко, його характерність тим, що він дуже швидко розповсюджується. Загрози він не становить великої, але у кого ослаблений імунітет, є ймовірність, що людині буде важко його перенести. Та наразі ситуація у громадах під контролем. На карантин пішли лише школярі Нетішина. Там за останній тиждень захворюваність зросла на 47%. Ситуація була не критична, та міськвиконком вирішив інакше. Тож хмельничан та жителів області закликають бути свідомими та не розгулювати людних місцях з наявними ознаками хвороби. Поменше бувати, де велике скупчення людей. Якщо ви відчуваєте, що ви хворі, залишайтесь вдома. Якщо немає можливості залишитись вдома, то тоді одягайте маску. Одягайте маску, будьте в масці. І маску, ще раз нагадую, маску не значить, ти носиш пару декілька днів. А маску необхідно змінювати через 2-3 години. За словами директора Центру профілактики хвороб, щороку в Україні пік захворюваності припадає на кінець лютого, початок березня. Як буде цього року, невідомо. Та лікарі тримають руку на пульсі.